Брати і сестри українці, шановні прилучани, дозвольте вас всіх з цієї славної землі, з землі Холодного Яру, тут, де, напевно, кожен сантиметр орошений українською кров'ю, кров'ю борців за те, щоб ми могли жити в незалежній Україні, привітати з нашими українськими святами, з великодніми святами. Я хочу побажати, щоб в кожній українській родині був добробут, була злагода, щоб побільше було дитячих посмішок, щоб ми, українці, відчували себе господарями на своїй землі. І так буде обов'язково. Про це говорить Холодний Яр, про це говорить вся Україна. Скільки би нас не гнобили, скільки би нас не принижували, скільки би не знищували наші звичаї, не топталися би по наших традиціях, але ми, українці, є сильною нацією. Ми все одно живемо, ми все одно маємо перспективу, і ми все одно будемо тими, за яких вмирали наші предки. Я хочу побажати всього найліпшого, всього найкращого всім нам, українцям, в ці чудові великодні свята. Христос воскрес! Воістину воскрес! Воскресне Україна!